Здоровенькі були. Ну, у нас тут вечір. І рішили ми трохи, як бачите, повозити сіна. Це вже остання ходка. Трудяга працює. Тут у мене такий під низом самодільний прицепчик. Ну, в общем, хватає. Набирається не дуже багато, ну, зато не трамбується і скидати його легко. Ну, в общем, про сіновал у мене є анекдот, але цей зараз буквально з другого ракурсу. Яка в мене красота тут. Як бачите, сіно вкинули. Уже практично повний у нас сінник, там сіновал, хто як називає. Ну, а те, що він повний, то ерунда. Воно натрусом, тобто воно по суті сяде. Ну і коротше, про це, як кажуть, сіно натрусом, є хороший анекдот. В общем, вмирає один дід, коло нього сидить його бойовий товариш. В общем, цей вмираючий такий каже, піднімає голову. Такий каже, бачиш, каже, ряд на книжному шкафу, верхній ряд каже, книжок. І каже, да, бачу. Це каже про те, як ми воювали. Знов ліг. Знов підняв голову. Каже, бачиш, другий ряд книжок. Це каже, я написав про те, як ми війну закінчили. Знов положив голову на подушку, знов піднімає голову. Каже, бачиш, каже, третій ряд книжок. А це, каже, вже писав про післявоєнні годи. О, це каже, да, бачу. О, знов цей ліг на подушку. Каже, знов піднімає голову, та каже, бачиш, четвертий ряд книжок. Це я писав вже про світлий комунізм. О, знов на подушку впав. Знов піднімає голову, каже, бачиш, п'ятий ряд книжок. Це я вже писав про 80-ті годи. Знов, ну і, в общем, так, про 90-ті і вплоть до наших времен. В общем, здорова купа книжок. Останній раз піднімає голову такий та каже, ти, каже, знаєш, був, каже, в мене один случай, каже, в 43-му, каже, сильно, каже, мені понравилась наша медсестра. Ну, я, каже, з нею туди-сюди закрутив. Завів, каже, її на сіновал і, каже, в мене нічого, каже, з нею не вийшло. Сіно було, каже, м'яке, вона все время провалювалась. Ну, і, в общем, отак і не вийшло. Така я це і думаю, щоб взяти оці всі книжки та підмостити її під п'яту точку, все в мене тоді вийшло. В общем, у мене тут теж сіно покажу м'яке, воно трошки сяде, потім потопчу, ну і, в общем, слідущий укос люцерки сюди теж залетить. Ну, а зараз погнали, покажу, чим я сьогодні ще займався. Як ви знаєте, з вчорашнього відео, десь там поверху буде підказка, я зайнявся доскою об'явлень і кровать роблю для племянника. В общем, погнали. Ну, а сіно возив я от таким саморобним прицепом. У мене тут уже за віка служби сидіння, короче, спортилось, отпало. Воно в мене було підпружинене, навіть під спинкою. В общем, було хорошо, ну, в общем, поламалося, короче, в общем, не до нього. Зараз за ним менше їжджу. Ну, в принципі, смисла в цьому немає. Короче, покажу, це просто сіновоз. Був в мене сюди такий здоровий лафет ставився. В общем, багато сіна брав, але він мені маневрений, більше нагружається, в общем, рвати, тягати, в общем, нема смисла. Сюди, як ви бачили, теж накридається не слаба купа. Ну і, в принципі, все це діло по феншую, як я люблю говорити. Ну, в общем, фончик у мене, як бачите, помінявся. Перейшов я вже під навес. Тут у мене тирса, всі діла. Короче, в общем, от стругав я сьогодні цілу купу дощечок. От так. Ну, і, в общем, їх і порізав. Це заготовка на доску об'явлень. Потім там отстругавши ножки на кровать. В общем, підготовка йде по кроваті. Ну, в общем, зараз мені оце треба зробити завтра до вечора. Короче, це отстругано. Ну, це ще не все. Є тут у мене от такий фіолент. В общем, цей фіолент у мене, виходить, зараз працює на фрезеровці. В общем, тепер з цих дощечок треба зробити. Зараз спробую сфокусуватися. В общем, треба зняти фасочку от такого. З двох сторін. А вірніше, по кругу. Короче. Ну, і, в общем, що я хочу сказати про цей фіолент. Машинка шикарна, мощі хватає, і є у неї один неоспоримий плюс серед всіх остальних других фрезерів, що я бачив. Це можливість управління ним однією рукою. Тобто, ну, продемонструю. Ну, на повну навати не буду, бо кричить зараза, ну, його в бані. Ну, і, в общем, короче, можна працювати, як бачите. Ну,
по зборці, звісно, косякуватий він, трохи буває підклинює временами, ну то я вважаю не сильно страшно. Він, виходить, не є прям професіональним, ну, машинка, звісно, вже не любительська. Ну, в общем, ладно. Короче, робота кипить, тут завтра, я думаю, буде зборка. В общем, треба було ще зробити кондуктора, для того, щоб сверлити в цих дощечках в одному і тому самому місці отвір під саморез. Ну, це ще не все. Є в мене от така ж купка досок. Короче, їх треба отстругати, естественно, зробити їх фрезеровочку і просверлити по два отвори. Це, виходить, хочу я зробити такий інтересний, короче, ще доповнення до доски. В общем, зробити такий, короче, в общем, підписуйтесь на канал і не пропустите, що я хочу зробити. Це буде в завтрашньому відео. Ну, а на цьому, я думаю, все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!